Японців дуже специфічне ставлення до гімна. Дуже специфічне. Тобто для них це не щось, як для нас, бридке і огидне. Це не щось таке, типу, що ти зайшов і зачинився і за зачиненими дверима зробив, щоб ніхто не бачив. Ні, в них навіть є кафешка в Токіо, де вони все навколо гімна крутиться. Тобто їжа... В якому прямому сенсі? Ні-ні, це як в нас м'ясо на шаурму, знаєте? Так, тільки... І ти кажеш, мама, не їж цього гівна, і ти кажеш, воно все навколо гівна крутиться. Словом, їжу подають в маленьких унітазах таких, це ніби як посуд такий. В цілому більшість страв в формі гімняшок, і вигляд гімняшок, форма гімняшок, колір гімняшок, на смак ок. На смак ок. І коли я подумав, що в них от таке, ну, якесь дуже специфічне, якесь полюбовне ставлення до гімна, ну що це, вони, типу, я собі подумав, що Ілля Кива там би добре прижився, ні? Типу, десь там в Японії. Ну і всіх туди можна було відправити. Але казали би він, що мудак.